Голосування за бюджет громади – одне з перших на цьому засіданні Ради. Проєкт рішення приймають без обговорення. Із 33 присутніх депутатів – за 30 обранців. Відтак, бюджет 2023 року становить 2 мільярди майже 754 мільйони гривень. Це на 809 мільйонів менше у порівнянні з 2022 роком. При цьому на основні заплановані видатки не вистачає 96 мільйонів гривень. Резервний фонд складає майже 116 мільйонів гривень. На освіту цьогоріч запланували майже 964 мільйони гривень. Це на 661 мільйон менше, ніж у 2022 році. 67% від усієї суми підуть на оплату праці та комунальних послуг. На охорону здоров'я в бюджеті передбачили 246 мільйонів гривень. Первинна медична допомога отримає близько 5,5 мільйонів, що на 17 мільйонів менше, ніж цього року. На 221 мільйон більше у 2023 році планують витратити на соціальний захист. З них 250 мільйонів гривень – це заходи соціального забезпечення. За словами міського голови, з наступного року кожен член добровольчого формування отримуватиме щомісячно 8 тисяч гривень. За пільговий проїзд транспортом певних категорій громадян місто сплатить близько 60,5 мільйонів гривень. Ще 20 мільйонів підуть на забезпечення соціальними послугами громадян, які не можуть себе обслуговувати самостійно. На житлово-комунальне господарство запланували 341 мільйон гривень, що на 269 мільйонів менше, ніж торік. Найдорожчі об'єкти, які планується профінансувати у 2023 році – термомодернізація Сумської школи номер 7. На неї заклали 15 мільйонів гривень. На будівництво кладовищ у районі 40-ї підстанції та селища Новоселиця сумарно заклали 5 мільйонів гривень. Тільки ж буде вкладено у реконструкцію каналізаційного колектора. Будівництво полігону твердих побутових відходів цьогоріч обійдеться у 4,5 мільйони гривень. Ці всі питання обговорювалися і було прийнято на виконавчому комітеті. І теж з колегами з виконавчого комітету обговорювалися, як мінімум два рази зустрічалися. Тому сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані. Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади. Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат. В цьому бюджеті врахували і підтримку соціальної сфери, об'єкти критичної інфраструктури. Ну, тобто забезпечення життєдіяльності міста і оборони. Тому вважаю, що в цих умовах це компромісне рішення. Цей рік буде достатньо насичений фінансово. Єдине, що дуже багато коштів піде там на добровольчі формування, на військовослужбовці, так як і минулого року. Тобто ще будуть питання з медицини, там будуть спрямовані кошти з освіти. Ну, я вважаю, що все злагоджено. Наші пропозиції щодо закупівель генераторів для маленьких ТЕЦ, якби не був врахований, але нам сказали, що це переглянуть. А так ми підтримуємо весь цей бюджет. Ми вважаємо, що в нинішніх умовах це якби є збалансований і добрий бюджет. Загалом до бюджету заклали 250 мільйонів гривень на забезпечення та утримання добровольчих формувань, сказав міський голова. Цю суму за необхідності можуть збільшити. Бюджет, він по показникам спрогнозований, але ми не всі показники в цьому році отримали від великих підприємств, тому що їм складно спрогнозувати свою діяльність на наступний рік. Ми взяли показники цього року, які були у нас в середині року. Але в цілому можна сказати, що якщо ми бюджет десь на 8% від 8-10% не виконали бюджет 2022 року, то ми збалансували таким чином, щоб саме такий ж бюджет був і наступного року. Дійсно, він буде на 10% менший. Капітальні видатки всі заборонені і всі капітальні проекти зупинені. Сьогодні ми кажемо просто на утримання, на збереження балансу. Серед питань, які виникають, говорить керівник експертної групи Геобюро аналізу політики Віктор Побиренко, вилучення з бюджету громади 175 мільйонів гривень до державного бюджету реверсної дотації. На його думку, гроші необхідно відстоювати, аби вони залишались на місцях. У нас бюджет 2 мільярда 750 мільйонів, на утримання апарату, тобто чиновників, 274 мільйони, тобто рівно 10%. А от, наприклад, ФОПи, ну, фізичні особи-підприємці, от як я, заробляють 246 мільйонів. Тобто всі ФОПи міста Суми, скинувшись, не вистачає грошей, щоб утримувати всіх чиновників.
то, може, порада буде міському голові трошки чиновників ужать. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.